Це Лео Горенка, виробництво RD.furniture. Важко дивитись. Зараз зроблю маленьку екскурсію. Це було основне приміщення, трьоповерхове. Це була сторожка і житлова кімната зверху. Це ворота від'їзні. Тут були склади. Склади матеріалів, деревини. Дуже багато всього. Дуб, ясень, горіх, термоясень. Також склад обладнання. От верстат стоїть, воно фрезер, прес. Більш-менш вціліле. Кілорама. Воно ще верстати. Ой, тут був склад ДСП, НДФ. Все знищено. Це я купив минулого року нові фуганки, фрезери, форматно-розстрійний станок. Ось що залишилось. Ще ЛПС теж новий купив, трохи більше, це старий, як старий, нормальний ще ЛПС, витяжки, компресор. Хлопці ремонтують. Чугун стояв. Обрізки металу замовлені. Жирний шпесик. Тут зверху була малярна малярка, ото вентиляція, тут компресор. Ну. Тут хлопці переодягались. Тут тільки минулого року зробив тут ремонт. Минулого склад. Лакофарбовий, воно бочки попадали. Зверху був склад і сушка. Все попадало. Тут було підвіконня з американського горіху. Стіл. Нові шафи я поробив гарні. Тут компресор був. Тут топач. Страшно, блін, відчиняти. Нову витяжку в минулому році зробив. На малярці почистив. Почистив всі вентиляції. Жижа. Дуже мені хочеться всередину зазирнути.